чарівницю. Ух! Чому що ти мені так замислила? Чого весела? Мені ж так спеціально. Розмішлям я нещо у математиці. Ух! Що си нашла ти йому замозгання? Епа, і ти б є нашла, бо ти вчительниця рекла. Ей, Мірко, ако до сутра не навчиш, та ти є половина, а та четвертина. Повітиш єдиницю кав кучу. Ах, що то тяжко? Половина і четвертина. Хочеш ли да ти я то об'ясню? Па, како да нечу весела? Дай мі ту чоколаду. Па, ако ти баш треба, наравно да мі треба да піти што болі об'яснювати. Bravo, eto vidiš kako ti znaš matematiku.